партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 14 листопада вшановують пам'ять чудотворців Косми і Дем'яна. У народі казали, що цей день – це початок зими і перших морозів. Косма і Дем'ян літкують і на землі, і на воді. Так каже прикмета. Якою ж буде погода 14 листопада, на думку синоптиків, дивіться далі. Привіт, мене звати Діана, і це прогноз погоди на 14 листопада для мешканців області. Хмарна погода, вночі накрапатиме дощ, а вдень без опадів. Вітер слабкий, температура повітря вночі 0,5 тепла, а вдень 2,7 вище нуля. Передаю привіт своїм батькам. Прогноз погоди на 14 листопада для тернополян. Хмарна погода, вночі накрапатиме дощ, а вдень без опадів. Вітер слабкий, температура повітря вночі від 1 до 3 тепла, а вдень від 3 до 5 вище нуля. Передаю привіт своїм батькам. Синоптики застерігають, 14 листопада вночі та вранці буде сильний туман з видимістю 200-500 метрів. Тож будьте обережні за кермом. А у мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.